такий проект про виділення земельної ділянки, про надання забудовнику, щоб він побудував дома і виділив соціальне жилье для інвалідів. В тому проєкті я був записаний. Голосуйте за це. У вас немає де жити, так? Немає. А де ви зараз мешкаєте? Я мешкаю там, де працюю. Мешкаю. В оренду взяв приміщення. Вже 5 років. Раніше жив на квартирі в інвалідах. Зараз живу там, їм дозволили. А скільки ви часу на черзі стоїте вже? Я вже на черзі стою 6 років. Одні трудяться, о, мають, а другі не трудяться і мають, бо беруть грабують. Мене дуже зацікавило, як реєстратори єдиного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов, власне, список громадян, яким планується, пропонується надати житло. В цьому списку є громадяни, які взагалі відсутні в черзі Луцької міської ради. Бобровський Григорій Іванович. Він в черзі Луцької міської ради знаходиться в загальній 479-й і 132-й в пільговій черзі. Мойса Степан Едуардович. В єдиному державному реєстрі такого громадянина немає. Кислюк Наталія Андріївна. Стала на чергу 11.09.2014 року під номером 1171. А 1170 громадян повинен, напевно, чекати. Козак Галина Миколаївна. Загальна черга під номером 294. Жибак Ігор Іванович. Черзі немає. Однак він значиться як начальник Бюро судово-медичних експертиз. Квартирна черга в нас не за посадою дається. Далі пішли працівники апарату Волинської обласної ради. Всі. Лукашук Оксана Володимирівна, Філіпчук Ольга Володимира, Бубенщиков Анатолій Васильович. Він радник голови обласної ради протидії корупції. Чому апарат обласної ради або ж працівники обласної ради створили собі таку компанію і вирішили, що житло – це саме для них? Я скажу вам відверто і щиро, цей проект відносно виділення квартир, він уже розглядається на протязі 3 останніх років. У свій час дійсно був запропонований мною проект щодо почерговості розподілу, і він базувався на тому, щоб туди увійшли люди, які знедолені, і люди, які вже стояли на черзі по 25-30 років в міській раді. Голова обласної ради запропонував об'єднати два проекти – мій і проект голови обласної ради. По цьому проекту два роки тому 4 працівники обласної ради вже отримали квартири. Земля виділялась для працівників апарату обласної ради. І квартири мали отримувати лише працівники, які стоять на черзі в міській раді. Так як виділяється і для лікарів, свій час виділялося, і для прикордонників, для військових, для працівників прокуратури, ну і інших засобів, які міські депутати міської ради, які прийняли за потрібне виділити для працівників цієї сфери. З апаратом обласної ради була заключена інвестиційна угода, були проведені конкурсні торги, де ми будемо, Луцентехмонтаж, були визначені переможцем в тих конкурсних торгах. Від загальної площі самого житла на цьому майданчику обласній раді в кінцевому результаті десь буде передано не менше 700 квадратів житла. Це якщо на сьогоднішній день передати все це житло, то помножте на 14-15 тисяч по комерційній ціні. Тобто я повинен передати на 10 мільйонів житла на сьогоднішній день. А дивлячись на те, що на цьому місці тільки підготовчі роботи ведуться. Так що це повинно бути взаємовигідно. На цьому місці будуть побудовані квартири не тільки однокімнатні, а двокімнатні, трикімнатні. Я не виключаю можливості передачі житла в іншому місці.